На Львівщині згоріло домашнє господарство активістки. На думку жінки, це підпал через її непримиренну позицію щодо знищення лісу. Більше знає Христина Гашенко. Обгорілі стіни – все, що залишилося від хліва на подвір'ї Ольги Масловської. Разом із будівлею у вогні загинули і свійські тварини. Зайнялися сусідські приміщення. Ми рятували шлангом, але вогонь був дуже великої сили. Перекриття згоріло, хлібове перекриття і перекриття гаражу згоріло. Весь дах, шифер, все згоріло. Родичі й сама Ольга Масловська упевнені, хлів підпалили. Неподалік невідомі залишили пляшки з бензином. Ми здибали 3 бутилки з-під пива бензиною. Одна бутилка була збита, 2 бутилки були рідина від бензини. Вони перекидали сюди, перекидали через той новий сарай спочатку. Вони перекинули туди, бачили, що там не видно вогню. Вони зразу тоді підпалили, якщо можна туди показати. Вони підпалили перше шопу. Як каже жінка, хлів підпалили саме через її громадську позицію. Адже вона постійно звертається зі скаргами до правоохоронців на незаконне вирубування лісу. Дуб, сосна, ясень. Ну і граб, дуже багато грабу вирізають. Ті, як кажуть, деякі матеріали йде, як кажуть, на двері, на будівельні матеріали. Да. Йде останнє на продаж, наприклад, там дрова, то все. Їм то просто не сподобалося лісникам, що я їм просто перейшла дорогу. Взимку дім активістки вже намагались підпалити. Жінка каже, одного з чоловіків упізнала, то був місцевий лісник. Та чи так це насправді, у поліції не коментують. Правоохоронці вже встановили особу, яка причетна до першої події. Ним виявився місцевий мешканець. Йому вже оголошено про підозру. Щодо другого факту, наразі триває досудове розслідування. Те, що підпали будинків та машин противників нищення лісів на Львівщині, справа звична, підтверджує і активіст Віталій Майборода. Місто Славського запідозрили, що працівниця Славського лісгоспухарів нібито надає інформацію громадським активістам. Вона була підпалена, в неї машина, згоріла частина будинку. Другобич, там майстер лісу Дмитришин постійно виявляє порушення, зокрема рубки. Йому підпалюють також машину. Ця ділянка лісу неподалік села. Під пилу потрапили дуби, сосни, ясини. Всього Ольга Масловська нарахувала майже 500 дерев. Про це заявила у правоохоронні органи. Але екоінспектори, які навідались до лісу із перевіркою, кримінальної вирубки не виявили. Ці об'єкти, які вона стверджувала, що там відбуваються самовільні рубки, там по факту є в нас болота і жодної самовільної рубки там немає. Вирубки відбуваються в відповідності до погоджених планів з відповідними правоустановчими документами. Після інциденту зі своєю перевіркою у Глухів приїхали представники обласного управління лісового та мисливського господарства. Чи побачили незаконні вирубування, поки що невідомо. Результатів інспекції ще немає. Христина Жанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.